одразу звільняють голову митниці Максима Федова і вас, голову податкової служби. Ну, чому одразу? Це якесь спонтанне рішення? Чи що? Що це було? Ну, по формі, по вигляду, як ми це бачили, можливо, воно виглядало як спонтанне. Але ми бачили, що попередній міністр фінансів, екс-міністр фінансів теж... Уманський хотів нас звільнити. Тому ця ідея, напевно, була у повітрі. Стаття, по якій нас звільнили, є політична. Вона є нова, тобто це нас не звільнено, ми усунені поза штат. Тобто на сьогоднішній день я є головою Державної податкової служби поза штатом. Без зарплати? З зарплатою. Поза штатом, добре. Мені платники податків платять зарплату. Це конструкція, це політичне абсолютне рішення, яке приймається без підстав за поданням міністра. У чому різниця? Поза штатом чи за штатом зарплату платять та й працюють? Новопризначений голова Державної податкової служби має визначити мені, чим я маю займатися. Поки що такого наказу немає, з ним не ознайомлювався. Буде цікаво. Добре, скажіть, от зараз вже навіть кажуть про кандидатури, які прийдуть принаймні на ваше місце. Пан Любченко начебто очолюватиме податкову. Так? На ваш погляд, куди рухається податкова система? Чого очікувати людям? Чого очікувати бізнесменам? Коротко, на мою думку, є великий ризик того, що повернуться часи Азарова-Клименка. Угу. Да, бізнес будуть тиснути, бізнес повернуться необґрунтовані аудити. І взагалі буде поворот від реформ, повернуться старі кадри. І це насправді не вселяє оптимізм. Давайте все ж таки поговоримо про дохідну частину бюджету. Зараз криза, і наскільки я розумію, принаймні останні 2 місяці ми отримали менше, ніж ми сподівалися. Ні, ви знаєте, в березні місяці план було виконано на 95%. Менше. Але це 5% складається, це рента на газ. Рента на газ в нас недонадходить взагалі за весь перший квартал, оскільки вона порахована по ціні 6600, а ціна в нас 3300. Ми ж не мали піднімати людям ціну на газ для того, щоб наповнити бюджет. Всі, податок на додану вартість, податок на прибуток, всі акцизи, тютюновий, горілчаний, паливний, все виконано і перевиконано. По ПДВ ми маємо перевиконання. До кінця року нас чекає податковий прес, так я розумію тепер, щоб зібрати гроші у цій важкій ситуації. Виходячи з мого досвіду, це очікувана політика з боку податкових органів. І необхідно знайти баланс між, бо є галузі, які отримують надприбутки на сьогоднішній день, їх небагато, але вони є. Торгівля. Да. Ну, певна. Там, де було можна. Ну, виробництво там, дезінфекторів тих самих. Хоча в Укрспирті ми навели порядок з точки зору податків і виконали. Ми отримали, це цікаві цифри, по березню ми отримали акцизів від спирту. Перевиконання було 800%. Тобто нас чекає все ж таки прес, так? Ризики дуже великі. Тобто про якісь інвестиції зараз, про те, що треба вкладатися, відкривати нові підприємства під час кризи, не йдеться. Йдеться про те, щоб якось перечекати, коли стане. Я думаю, що треба займати активну позицію в Верховній Раді, Комітет Верховної Ради з питань податкової політики. Там більшість, якщо не всі депутати, налаштовані на захист бізнесу. І я думаю, що журналісти, юридична спільнота, громадськість, бізнесмени і депутати Верховної Ради, вони не дадуть, скажімо так, зробити розворот на 180 градусів і в реформі, і почати давити бізнес. А надходження вони коли вирівнюються? Другий квартал – це найбільший удар буде по другому кварталу, про це говорять всі міжнародні країни, там Євросоюз, банківські штати, МВФ. Ми розуміємо, що на другий квартал буде найбільший удар. На сьогоднішній день базовий сценарій – це просідання в другому кварталі.
і відпригування від цього від цієї підлоги у третьому-четвертому кварталі. Причому на сьогоднішній день, оскільки бізнес-процеси не зупинились, вони уповільнились, то оце відбивання буде таке саме швидке, як падіння. Тому що немає докорінних змін, і фінансові базисні речі, да, вони ті самі. Тобто купівельна спроможність, ліквідність банків, ставки, фондовий ринок, ринок ОВДП. Ці всі константи і фактори, вони на сьогоднішній день, це називається там фінансові фундаментальні речі. Вони на сьогоднішній день працюють, вони здорові. Вони не були, тому що ця криза, вона не є фінансовою кризою. Це криза «Чорний лебідь». Тобто, чим швидше закінчиться карантин, тим швидше буде одужання економіки. Абсолютно. Абсолютно. Будемо сподіватися на це. Дякуємо. І будемо стежити за тим, як ви розвиваєтеся далі. Поза штатом. Поза штатом.